Зараз з нами на прямому зв'язку Дмитро Лиховій, речник оперативного угруповання військ «Таврія». Вітаємо вас. Пане Дмитре, питаю вас про оперативну ситуацію відразу з похибкою на те, ви постійно акцентуєте в ефірі, що деякі медіа події інтерпретують неправильно. Ви можете зараз відразу вказати на помилки, допущені не національним марафоном, тому що і блогери інформують своїх читачів і глядачів, і з похибкою на це відразу дати нам оперативну інформацію. Ну, можливо, похибка, якщо говорити про похибки, полягає в тому, що коли медіаблогери або і журналісти в марафоні чи в інших ЗМІ чують якусь цифру щодо кількості особового складу противника, вони сприймають її безвідносно до порівняння з іншими напрямками із чисельністю, яка була раніше, і сприймають так от, ну, коли ми говорили про чисельність російських військ на Запорізькому напрямку, про те, ніби росіяни накопичили, і зараз вони перейдуть в наступ. Насправді ця цифра тоді було до 90 тисяч, зараз вона, можливо, трохи менша, вона залишається сталою вже тривалий час і не свідчить про те, що ворог різко накопичив там кількісний склад для того, щоб почати якісь штурмові дії більшими силами, ніж це було раніше. Тому я зараз ще раз маю наголосити, що різких змін у складі, положенні та характері дій військ противника не відбулося. Ознак формування наступального угруповання не виявлено. Це те, що стосується операційної зони оперативного угруповання військ «Таврія». Це Херсонська, Запорізька області. Ну, Миколаївська, Одеська також, але лінія фронту у нас проходить по Херсонщині та по Запоріжжю. При цьому наші підрозділи продовжують ведення оборонної операції, вживають заходи для покращення свого тактичного положення, для покращення стійкості оборони, мають певні успіхи, але загалом лінія фронту в нас, хоча і є стабільною, ну, вона в деяких місцях все ж таки залишається динамічною. І ось, якщо порівнювати наш напрямок, весь Таврійський, із загальною ситуацією на фронті, то ще раз наголошую, що очевидно, що в росіян не вистачає ресурсів вести ефективний масштабний наступ і на нашому напрямку також. Тому що за минулу добу було зафіксовано 7 атакувальних спроб росіян, із них 4 – це на Оріхівському напрямку в районі Роботинського виступу, і ще 3 спроби в районі Кринок на лівобережжі Дніпра, де наші війська продовжують утримувати плацдарм. В усіх випадках противник атакував невеликими піхотними групами чисельністю до відділення, успіху не мав, був відкинутий назад, подекуди зазнав втрат. Загалом за минулу добу було виведено з ладу 78 осіб із військ противника, це вбитими і пораненими разом, тоді як нашими військами втрат позицій не допущено. І окремо хочу наголосити про ситуацію на Гуляйпільському напрямку, де позавчора ворог намагався атакувати із використанням 2 танків та багі, ще деякої техніки і трохи більшими групами, ніж зазвичай. Це сталося після тривалої паузи, коли Гуляйпільський напрямок був, ну, загалом відсутній в новинах, там не відбувалося ніяких штурмових дій. То от за ним, звичайно, спостерігаємо, стежимо, що буде далі, але вчора на Гуляйпільському напрямку не відбувалося після тієї спроби жодних ворожих активностей. Можливо, ще й через те, що було знищено 1 танк противника позавчора, і вчора зранку ще 2 танки московитів було виведено з ладу такими превентивними ударами в глибину російської оборони. От росіяни отримали по зубах, і вчора, можна сказати, на Гуляйпільському напрямку в атаку більше не ходили.
Коротко, я запитаю вас про залізницю, яку будує Росія з Ростова до окупованого Криму. Є якась інформація про неї? Наша розвідка це підтверджувала. Вона добудовується, вона в стадії будівництва. Що відбувається там? Тому що вона будується однозначно для військових цілей. Ну, наразі очевидно, що цей процес трохи затягується. Інформація та сама, залізниця добудовується. Поки що новин щодо неї немає, ну, можливо, і слава Богу. Дмитро Лиховій, речник ОСУ «Таврія», був з нами на зв'язку. Говорив Дмитро і про Кринки. Якщо хочете знати про ситуацію там, про роботи бригад, які тримають там безпосередньо цю територію, подивіться, будь ласка, на «Укрінформі» фільм «Ліберових Кринки», місце якого більше немає. Дуже важливо розуміти, що відбувається на фронті, якою ціною дається нам ця перемога.